Христина, славити Тебе, Богородицю, Пресноблаженну і Пренепорочну Матір Бога нашого, співається у відомому тропарі. І сьогодні на честь матінки нашої Пресвятої Заступниці відкрився ще один храм в нашій вільній Україні. Храм Покрови Пресвятої Богородиці відкрито у Кам'янці. Більше про це зараз у нашій програмі. Більше 3,5 тисяч православних храмів з'явилося в Україні за роки незалежності. Ось цей легкий і світлий, ошатний, на честь покрову Пресвятої Богородиці будували в Кам'янці майже 10 років. Тому на урочистості з нагоди його відкриття завітало дуже багато люду, а чин освячення приїхав здійснити патріарх Київський і всієї Руси України Філарет. Ваша присутність посеред нас вселяє до всіх нас передчуття великого торжества, яке з вашого благословення має відбутися сьогодні у нашому храмі. У цей знаменний світлий час хай Бог вас щедро нагородить, здоров'я, ласка, не щадить. На Божій ниві працю вашу, та хай Господь благословить. Перші молитви і звернення до Господа у новому храмі звучать особливо урочисто і піднесено. Найважливіший момент освячення нового храму – це освячення царського престолу у вівтарі. Віднині на Святому престолі звершуватиметься таїнство Святого Причастя. Під час освячення храму та божественної літургії святійшому владиці співслужили митрополит Черкаський, Чигиринський Іоанн, очільники Чернігівської, Київської, Кропивницької єпархій, духовенства Черкащини. Важливим етапом освячення храму є хресний хід навколо обителі Божої, як символ єднання людей і святих навколо Бога, храму, як єднання неба і землі. Над усім витає невидимий дух благодаті Божої, викликаючи особливе відчуття очищення душі, просвітлення, благодаті. Дуже чудовий настрій. Дивіться, нам погода навіть посприяла цьому. Я трошечки пішов до сюди. Я приймав участь у будівництві в даний момент оцього святого збудови цієї нашої, будемо казати, Кам'янської, я її так назву, цієї святині, церкви. Багато людей прийшло, ви всі бачили, що тут відбувалося. Да, люди із настроєм. Так хочеться сюди йти. І сьогодні такий день, що і сонце було, і дощ освятив, да, і водичка освятила. І від радості хочеться плакати дуже. Взагалі ходите до храму? Ходимо. Наскільки легше після того стає, що от хочеться. Цього дня храм просто не вміщав усіх бажаючих потрапити всередину. Багато людей молилося на дворі, слухаючи богослужіння. Разом з великою кількістю вірян молилися народні депутати України, представники Черкаської обласної державної адміністрації та обласної ради, керівники Кам'янщини. Особливого піднесення першій службі Божій у Кам'янському храмі Покрови Пресвятої Богородиці надавав прекрасний спів хору Київської православної духовної академії. Святкова літургія допомагала усім з'єднатися в молитві – серцями, душами, помислами, усіх в єдину Божу сім'ю. Царю Небесне, утішителю душі істини,
що всюди і сим все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси ноги і душі наші. Слава Вишнім Богу на землі мир, людям благовоління. Глянь з неба, Боже, прийди, подивись на виноградник цей і утверди його, бо насадила його правиця твоя. Причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами. До неба піднесімо серця. Пам'яни мене, Господи, у царстві Твоїм. Нехай не всуди, не восуд буде мені причастя, причистих Твоїх тайн, Господи, але насилення душі і тіла. Амінь. Після літургії святійший патріарх Філарет привітав парафіян з освяченням храму, наголосивши, наскільки важливо йти до Господа, який допомагає почути істину, веде до спасіння. Це свідчить про те, що наш народ навертається до Бога. І живучи бідно, а храми будуємо. Чому будуємо і навіщо будуємо? Тому що ми вважаємо, що храм має більше значення, чим власний будинок, чим власна квартира. Тому що храм не тільки нагадує нам про те, що ми створені для життя вічного, не для тимчасового, а для життя вічного. А крім того, храм і веде до цього вічного життя. В чому сенс земного життя? Мати багатство? Бачити багатих людей? Бачити? У нас називають їх олігархи. Щасливі вони? Ні, нещасливі. Страждають, бо мало. Мало. І тому спокою не мають ні вдень, ні вночі. А Господь говорить, що сутність життя полягає в любові. В любові до Бога і в любові до людей. Ось хто має любов в своєму серці, той не тільки буде блаженствувати після смерті, а він уже тут на землі блаженствує, тому що любов сама є блаженством.
Наприкінці богослужіння високих церковних нагород удостоїлися благодійники, які допомагали споруджувати святиню. Навзаєм народний депутат Сергій Рудик подарував його святості ікону «Тайна вечеря». Чітку, жорстку позицію на утвердження Української помісної апостольської церкви, на захист наших кордонів, нашого війська від супостата, на допомогу ближнім знедоленим і дітям. Дуже вам дякую за те, що ви знайшли в своєму щільному графіку можливість поїхати сьогодні до нас і розділити з нами всіма цю велику радість. Ордени з рук Святішого Патріарха отримали також Юрій Москалик, протоієрей Петро Скіцька. Багато благодійників удостоїлися патріарших грамот. Окрім цього, Святіший Владика нагородив медалями за жертовність і любов до України українських захисників. Візит Святішого Патріарха Київського і всієї Руси України Філарета на Кам'янщину став приємною подією і для численних вірян, і для нього самого. Я все з добрим настроєм їду, тому що маю можливість молитися із архієреями, духовенством, з народом українським за Україну і за прощення наших гріхів і за Царство Небесне. Який настрій в мене? Добрий настрій. Від чого? Від того, що храм побудували. Треба радуватися? Треба. Не пустий храм. Слава Богу. Не пустий. Храм наповнений. І не тільки храм, а й вся огорожа. Треба радуватися? Треба. Треба, тому що храми не пусті, а люди приходять до храмів. Так ось оце навернення до Бога нас повинно всіх радувати. І Господь радіє від того, що ми до Нього звертаємося. Свято вірить патріарх Філарет і у створення єдиної Української помісної православної церкви. Я більше 25 років говорю про те, що на Україні є українська церква правдива, а буде єдина. І це аксіома. Хто не вірив в це, прийде час побачити. Маємо державу, раз маємо державу, то в цій державі обов'язково буде одна православна церква. Відтепер новий храм Покрови Пресвятої Богородиці у центрі Кам'янки чекає усіх нас. І так дав Бог нам, що ми зробили, вспіли. І люди всі, ви ж бачите на сьогоднішній день, що для людей воно це, ну це щось іще. Не можу я зараз слів так знайти. Буває, що храм маленький, людей багато і ще не мішає храм. Буває храм великий, і людей просто дуже мало. Ось тому головне тепер завдання, щоб люди ходили в цей храм. Тому що краса храму – це одне, але якщо він наповнений людьми, якщо там є молитва, щира молитва, тоді це дійсно храм приносить користь і для міста, і для цих людей.